Я сином проходила все на голову, падало, сипалося, не розуміла, що відбувається. Ну, отак, сильно. Цієї кімнати як такої не було. 27 березня 2022 року, розповідає жителька Баратівки Тетяна, запам'ятає надовго. Тоді обстріли зруйнували її будинок. Показує, який вигляд він мав після руйнування. Дитина дуже отримала шок, не розмовляла сутки. І я вирішила, що треба виїжджати, поміняти обстановку. І ми виїхали в Волинську область. Почти рік там були. Зараз у папиної сестри в тітки живемо. З червня 2023-го почали відновлювати будинок за власні гроші. В процесі допомагали і рідні та сусіди, каже батько Тетяни Микола Пилипов. Помогли нам розібрати ці руїни, повивозити мусор. Ми купили, щоб ті копійки, які гроші зібрали, купили каменя. Там, до каменя, щоб наняли бригаду. Каже, сподівається на допомогу у відновленні від благодійних організацій та держави. Ще одна жителька Баратівки Наталя згадує, під час окупації з березня до листопада 2022-го було страшно виходити на вулицю. Скільки нас були оці обшуки, заходили прямо машини оці з ружем, і було їх тут багато людей, і в кожну хату вони ходили і переживали. Тоді шукали атошників, сина забирали. Її будинок, на відміну від оселі сусідів, вцілів, однак зазнав пошкоджень. Пошкодження нам пошкоджило дах, вікна, кришу тут, стелю пошкоджило, там потріскалося все в нас у кімнатах. Далина є відновлення, нам государство дало гроші. Ми купили шифер, сюди купили підбивати потолок цей, двері ми купили. Загалом під час повномасштабної війни в селі було пошкоджено 35 будинків. Зруйновано один, каже начальниця управління соцзахисту Горохівської військової адміністрації Наталя Довбик. Деякі з них допомагають відновлювати благодійні організації. Також руйнувань зазнала місцева церква. Було пряме попадання в неї, згоріла вона. Згоріла. А магазини працюють, час один продуктовий працює, один промтовари, є амбулаторія працює, да, врачі без кордонів приїжджають. Під час окупації село було без водо та електропостачання, каже жінка. А відновили після того, як вже деокупували нам, ну десь через місяць нам електрику дали. Прямого транспортного сполучення з Миколаєвом немає. Станом на вересень 2023 року в Баратівці проживає 455 людей. Частина з них – переселенці. Никільське, Ольговка, от Козачі. Сюди до нас їдуть люди в село. Ми їх, якщо є пусті будинки, ми дзвонимо до хазяїв, і щоб людей заселяти. Допомагаємо. Гуманітарний штаб у нас працює на території. До повномасштабної війни в Баратівці проживало орієнтовно 650 людей, говорить Наталя Довбик. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, Новини, Миколаївщина.